Ми хочемо звернути увагу одеських родин, у яких є діти, які відвідують дошкільні навчальні заклади, щодо того, що ми отримали постанову Кабінету міністрів України, де чітко зазначена необхідність закрити на карантин заклади освіти усіх типів і усіх форм власності. Звичайно, це стосується і дитячих садочків. Ми дуже добре розуміємо, що це викликає певні незручності, але повинні виконувати постанови Кабінету міністрів. І отримавши відповідного листа від Міністерства освіти та науки України, сьогодні ухвалили рішення про закриття на карантин дитячих садочків. Це означає, що певний час доступ дітей до дошкільних навчальних закладів буде закрито. Як тільки ситуація епідеміологічна в місті та в країні стабілізується, ми додатково повідомимо батькам одразу про відміну цього рішення і про можливість відвідувати дошкільні навчальні заклади.